Ну що ж, вітаю вас, мої любі темоголіки. Подивимось, що нам приїхало цього разу. Угу. Так. Ну, упаковочка, як ви бачите, нічого нового, як завжди. Покручена та пам'ята, як моє життя. Що не дивно. Ну, як ви вже бачите, по малюнку це якийсь вентилятор. Так, окей. Зараз розпакуємо і подивимося детальніше. Так. З чого почнемо? Почнемо, мабуть, з цього краю, де найбільш пам'ятно, щоб одразу подивитися, які в нас тут можливі недоліки. Шлях до вас трафив, звичайно, за таку доставку, шановні перевізники, хто б ви не були. Так, що у нас тут перше? Ага, ну як завжди інструкція. Так, інструкція, в принципі, нічого нового. Швидше за все, рідненької солов'їної ми тут не знайдемо. Так, все що завгодно, крім солов'їної. Так. Ну і чудово, що немає свино-собачої, теж добре. Але для того, щоб щось тут розібрати, прочитати, нам як завжди потрібен ось такий чудовий інструмент. Тому що за допомогою нього тут щось буде зрозуміло. Так, ну добре, це не цікаво. Дивимося, що саме ми отримали. Так. Так. Оп. Так. Угу. Це в нас задок. А ось передок. Так. Що ми тут маємо? Упаковочка, в принципі, ну, не допоможе в розборі. Хоча тут щось на ній написано, але добре. Наступного разу. Так. Чарівний момент. Розпаковка. О, як воно гарно все шурудить. Так. Ну, що я вам можу сказати? На перший погляд виглядає непогано, але видно, що хтось ним вже користувався. Тому що ось, бачите, плями бруду на нижній частині. Якийсь китаєць їв суші і не витирав писок. Так, що воно таке є? Ми маємо тут два вентилятори та маємо три якихось ще отвори. Ці отвори мають слугувати нам як зволожувач повітря. Так. Зараз. Ну, насправді він весь якийсь трішки брудний. В якомусь пилу, сіреньке, чорненьке, коричневеньке. По якості пластику, ну такий стандартний дешевенький пластик, хоча буває набагато і краще. Так, вентилятори регулюються під кутом, можна виставляти, нижній, верхній, так. Кут невеликий, орієнтовно, градусів до 15 ми можемо регулювати. Так, що ми тут маємо? Так, отвір для зарядки Type-C, ось бачимо з вами вже якість збірки, щоб у вас ручки не боліли, мої золоті китайці. Так, кнопочки. Ой! Навіть запрацювало від першого натиску. Що це робиться? Що це коїться? Перший натиск, ага, дивіться, ось у нас запрацював нижній вентилятор. Так, якщо я нажму ще раз, збільшується швидкість нижнього вентилятору. Верхній поки в нас на місці. Ось ви можете бачити, він не хоче працювати. У нього сьогодні, мабуть, шабат. Так. А як нам увімкнути верхній вентилятор? Так, кніпочки в нас більше ніякі не працюють. Це вимкнулось. Дивина та й годі. Чарівна підсвітка. Працює виключно нижній вентилятор. Десь, як ви можете спостерігати, в нас прокручується основа. Тобто, якщо ми ось так поставимо цей чудо-прилад, він буде крутитися, що, в принципі, для додаткового функціоналу досить гарно.
Так, окей, добре, з цим ми розібралися. Як же у нас працює верхній вентилятор? Що для цього потрібно зробити? Сказати якесь чарівне слово. Ні. Сінця-лябім, абракадабра. Запрацюй. Увімкнись. А щоб тебе качка копнула. Ні, ніяк. Мабуть, у нас нижній вентилятор. Аплодисменти, похлопаємо. Ще раз. Так, не працює. Швидкість перемикається, а вентилятор не працює. Але чому? Мабуть, ось інша верхня кніпочка. Ні, це швидкість перемикає. Довге затискання, нижнє світло вімкнулось. Цікаво. Не працює. Бачите, світло вімкнулося, а сам вентилятор не працює. Прокинься, друже. Тебе знімають. Давай. Покажи, на що ти здатен. Не працює, на жаль. Що ми тут маємо? Нічого ми тут не маємо. Зараз подивимося, що у нас в верхньому контейнері. Ок. Те. Ага, ремінець. Ну, ремінець, як ви можете бачити, зі шкіри молодого дермантину. Чудової якості. Так, зрозуміло. Поки відкладемо, що у нас тут ще є. Ага, так. Дрітик. Що у нас тут? Ну, зрозуміло. Type-C, Type-A. Так, це ми відкладемо. І це в нас контейнер для додавання рідини. Окей. Ну, додамо рідини. Так, на перший погляд, ємність тут орієнтовно. Ой, воно вже чадить. Десь 200-250 мл. Ось, як ви можете бачити, працює у нас ці сопла для зволоження повітря. Так, закриємо на всякий випадок кришечкою. Кришечка закривається досить так тугенько. В принципі, нормально, щоб не розляпалась водичка. Але, так як ви знову ж таки бачите, в нас не працює верхній вентилятор. Все-таки навіть при водичці. Ну, який ми з вами можемо зробити висновок? Правильно. Цього разу тему зовсім не в тему. Ось така оказія. Ось ви, як бачите, підсвічується ось ця смужечка, на якій ми можемо бачити рівень води. Ну, зараз я трішки нахилив, тому він трішечки вище половини. Але, в принципі, в вертикальному положенні видно, ну, майже повний. Виглядає це все симпатично. Ніби як і варте уваги. А ну зараз подивимося ще ось кнопочка на ротацію. Ну так, ротація теж працює. Потік повітря від нижнього вентилятору досить таки непоганий. Відчувається. Зволожувач працює досить таки непогано. Прям я ось відійшов, десь на пів метра пара виходить. Потік повітря відчувається, ну, на відстані метрів 1,5-2 відчувається гарно від одного вентилятора. Я впевнений, якби працювало два вентилятори, то мене б знесло десь орієнтовно в іншу кімнату. Але маємо те, що маємо. В принципі, нічого більше тут додати не можна, тому що ми з вами бачимо, що за якість. Ну, це ремінець шкіри молодого дерматину. Зараз ми спробуємо ще його додати, доєднати до цієї всієї конструкції чудернацької. Побачимо, що у нас тут вийде. Так. Ага. Тут у нас є такий надрізик. Ось ви бачите, так, який нам дозволяє легенько зачепити за перше вушко. Так. Відповідно, з цієї сторони ми робимо те ж саме. Чіпляємо за друге вушко.
Ну, ось така з вами у нас ситуація. Маємо ручечку для перенесення. Зручно, неважко, легко, можна його носити. Будь-яке місце переставляти, що великий плюс. Так, ну, будь-де він поміститься. Загальна вага його з водичкою зараз десь до 1 кілограма. Але, маємо халепу з верхнім вентилятором. Ну що ж, будемо писати зараз скаргу на тему. Хай компенсують або роблять повернення. Так, дивіться, тут є ще одна фішечка, я розібрався. Ми маємо регулювання цих 3 отворів зволожувача. І можемо вмикати або ось один центральний отвір одним натисканням, другим натисканням 2 бокових, праворуч і ліворуч, і третє натискання всі 3. Також маємо змогу регулювати. Прям техніка на межі фантастики. Ну і ще одне натискання і вимикається. Ось така приємна фішечка. Але ж верхній вентилятор не працює. Шлях биття трафи. Так, окей. Ну і головне зараз, що ми з вами маємо перевірити. Наші буремні часи, все вірно, ми маємо перевірити, чи працює ця клята виварка від павербанку. Оскільки ми знаємо, що наші північні сусіди, аби їм руки покрутило, роблять так, що ми інколи сидимо без світла, то ми маємо з вами розуміти, чи є в нас додаткові шляхи для зарядки. Так, ну що ж, беремо звичайний павербанк. Беремо павербанк звичайний 9 вольт, 12 вольт, стандартний, нічого складного. Беремо цей дрітик, який йде в комплекті. І зараз ми з вами легесенько все перевіримо, чи він дає нам зарядку до цього девайсику. Так, один сюди, інший сюди. І дивимося, що змінилося. Угу. Так, чудово, бачимо. Засвітився червоний індикатор ось тут. І засвітився відсоток заряду на павербанку. Тобто все працює, він заряджається. Окей, супер. Так, а тепер ще цікаво, чи він працює в момент, коли він заряджається. Зараз перевіримо. Так, але, на жаль, лише на нижньому вентиляторі. Так, дивіться, все працює, все чудово. Апарат заряджається і працює. Але верхній вентилятор так і не працює, лише змінює підсвітку. До речі, якщо когось зацікавив ось цей отакий чудовий гарний ножичок, одразу кажу, це не з тему, це з конкурентів з Аліка. Але якщо вам цікаво огляд на цей ножичок, можу відзняти, якщо залишите, давайте так, 20 коментарів. І ми відзнімемо огляд цього ножичку, тому що насправді є про що розповісти. Він мене приємно... Ну, не буду випереджати події. Залишите коментарі, відзнімемо огляд і на нього. Так, мої золотенькі, ну що ж, я вам вдячний за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. Буде ще дуже багато оглядів попереду, тому що я затарився як не в себе. А зараз, як то кажуть, звідки родом, туди й ходом. На все добре, пока-пока.